Це одна з вухатих сов. Близько до птаха підходити не можна, бо злякається, полетить. Заховається, потім її взагалі не побачити, розповідає Володимир Гаврилов, який займається фотополюванням. Побачив десь, ну, можна так сказати, випадково. Побачив на асфальті помет і погадки. Це погадка, це комочок з кісточками і пір'ям, яке вона відригнула. Це була маленька пташка, яку вона з'їла. Всі хижі птахи, вони коли поїдають добичу, здобич, то не все перетравлюється у птаха. Потім сова відригує цей комочок, збрасує погадку. Цю пару птахів тут вперше побачили приблизно 5 років тому. Після, на кілька років, вони кудись полетіли. Зараз повернулися. Тут мешкає пара. Ми бачили самця. А самиця, мабуть, вже десь насижує кладку. Ну, будемо сподіватися, що десь через місяць десь ми побачимо і совенят маленьких. Тварина дика, близько до себе людину не підпускає. Один зайвий крок і... Під хвойними деревами можна побачити сліди перебування сов. Окрім посліду та погадок, є рештки дрібних гризунів, птиць тощо. Звичайна для Миколаєва та області справа. Живуть в парках, скверах, на кладовищах та у лісах, говорить про вухатих сов заступник директора Миколаївського зоопарку Юрій Кириченко. Пташенята, коли підростають, вони залишають гніздо і знаходяться поряд, на сусідніх гілочках та кущиках. А жителям міста Миколаєва завжди здається, що це пташеня випало з гнізда і воно потребує допомоги. Його забирають. Забирають природнього середовища, забирають його у батьків, які щоразу пам'ятають, де воно знаходиться, куди вони прилітають і годують його. Таких пташенят приносять до зоопарку по декілька особин щорічно, додає Юрій Кириченко. Тут їх відгодовують живими комахами та гризунами, щоб птахи не втрачали навичок годуватись в природних умовах, після чого відпускають. Це наші сусіди і... Це наші сусіди. Вони бережуть наше місто від усіляких гризунів, у тому числі, які інколи дуже сильно розмножуються. Живуть у природі вухаті сови 10-15 років. Зараз відкладають до 5 яєць. Довжину доросла особина може сягати 40 сантиметрів. Олександр Гордієнко, Євген Сержук, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.